15 червня було 55. Ми відмітили всі рідні. Всі такі раді були. 1 липня в нас було сина 20 років. Він ще на зв'язок вийшов. 6-го мені повідомили, що нема. Чоловік Ірини Кулій Валентин загинув під час виконання бойового завдання у Луганській області влітку цього року. З її слів, до лав ЗСУ приєднався у перші дні повномасштабного вторгнення. Жінка кладе квіти до банера із його світлиною та біографією. Найкращим чоловіком, найкращим батьком. Треба, щоб пам'ятали. Саме головне, щоб вони знали, за що вони віддали своє життя, щоб цінували їх. Ігор Єфременко прийшов шанувати пам'ять сина Владислава. Майже рік чоловік вважався зниклим безвісти. Його тіло вдалося ідентифікувати 7 липня. На службу за контрактом він пішов у 2020 році. Був командиром відділення 95-ї десантно-штурмової бригади. На таких людях Україна держиться. Він дуже був відповідальний. Він у школі він і вів усі мероприємства, і ведучим був. Завжди. Пішов служити, йому подобалося там. Дуже подобалося. Іван Лавринчук втратив сина 9 років тому. Тепер доглядає за його садом. Він віддав життя за Україну. І причому, як кажуть, свідомо йшов в бій за Україну. Не стирається образ, уявлення не стирається, пам'ять. Пам'ять про випускників Прилуцького агротехнічного коледжу біля закладу облаштували алею полеглих випускників. 9 пам'ятних стендів зі світлинами та описом їх життєвого і бойового шляху. Автор проєкту – військовослужбовець ЗСУ Олександр Котеленець. Нині він проходить реабілітацію після травми. Захотів робити щось корисне, адже я багато де я покатався по Україні по виконанню завдань, там, і майже в кожному місці були такі алеї. І тобто я так вирішив це все таку ідею внести в Прилуки. От подумав, вирішив зробити це на рівні коледжу алея полеглих випускників. Я сам навчався. Із реалізацією допоміг брат Анатолій, теж військовослужбовець та випускник закладу, колишній товариш по службі Олексій Дубовик, колектив агроколеджу, місцеві підприємці. Всі роботи намагалися завершити до 1 жовтня Дня захисників та захисниць України. Запропонував свій проєкт, як це буде виглядати. А далі вже, як ми почали це все малювати, вже додавались там ліхтарики, прийшла ідея про державний прапор, про меморіальну пліту. Ми на протязі 3 тижнів щодня тут, як студенти. Потрібно виходити з бюджету, це все робиться за власний кошт. В уяві можна намалювати глобальний, грандіозний проєкт. Але розуміючи всі витратні частини, все, то ми, в принципі, прийняли такі рішення. Зі слів Олександра, більш детальну інформацію про загиблих воїнів можна знайти за QR-кодом на банері. Він планує продовжити облаштування алеї, зокрема, додати пам'ятну плиту, підсвітити колони закладу в жовто-блакитні кольори. На майбутнє – покласти тротуарну плитку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.